Привіт! Я думаю, що ви вже здогадалися, що сьогодні у нас на відеоогляді ігрова клавіатура. І я думаю, що ось по цьому фірмовому RGB-підсвічуванню і по цьому логотипу, який також змінює свій колір, в залежності від режиму підсвічування, ви здогадалися, що це Asus ROG. Ця модель називається Asus ROG Strix Scope Deluxe. І чому ця клавіатура називається делюксовою, зараз поясню. А все через ось цю, на перший погляд, невеличку маленьку дрібничку, хоча це реально дуже класна, крута, ергономічна та комфортна підставка. До речі, вона виконана із еко-шкіри і фіксується до нашої клавіатури за допомогою трьох магнітів, ось таким ось чином. Тому, якщо ви захочете порухати всю цю конструкцію, ну, наприклад, вперед чи в сторони, то потрібно буде прикладати зусилля. Бачимо, що це укорочена механічна клавіатура, тобто формат Ten Keyless, у нас немає додаткового цифрового блоку. Основний блок у нас повнорозмірний, повноцінний. По габаритам, якщо дивитися на ось цю верхню пластину, то вона не виходить за межі ліній клавіш. І це дає нам більше простору навколо самої клавіатури, наприклад, для мишки. Тому я думаю, що багато геймерів ось ця функціональність буде саме перевагою для того, щоб купити дану модель. Корпус у нас стандартний, є невеликий нахил. І, до речі, ми можемо кут регулювати, тому що маємо ось такі ніжки вмонтовані в клавіатуру. Якщо ми користуємося даними ніжками, то тоді відстань від поверхні стола до верхнього ряду клавіш буде приблизно 50 мм, від стола до нижнього ряду клавіш приблизно 30 мм. Якщо ми перевернемо клавіатуру і подивимося на ось цей нижній блок, нижню панель, то побачимо, що тут у нас є як глянцева, так і матова поверхня, і це додає стійкості нашій клавіатурі, тобто вона не буде соватися. Також наші ніжки і нижня частина клавіатури мають прогумовані накладки, що також додає ось такої фіксації. На окрему увагу заслуговує корпус. Верхня частина – це алюмінієва пластина з текстурою шліфований метал. Якщо подивитися на дизайн, то він реально дуже прикольний, тому що з правої сторони у нас є такі нібито вирізблені лінії, а з лівої сторони така нібито матова поверхня. І, до речі, точно такий дизайн у нас дублюється на нижню частину, хоча тут у нас вже пласт. Бачимо, що з цієї сторони у нас матова поверхня, а тут у нас чергуються ось такі глянцеві та матові лінії. Бачимо, що тут є в нас наліпка з заводським серійним номером і розташована вона біля роз'єму USB Type-C. До речі, за допомогою цього роз'єму ми можемо під'єднати наш дріт. Я отак от від'єдную і показую. Кабель, він 1,8 метра завдовжки. У тканинній оплітці це круто, тому що це наша з вами безпека. Єдине, що мені не подобається у цій моделі, так це те, що тут немає системи укладання кабелю. Я думаю, що це було зроблено через зменшені габарити і потрібно було чимось жертвувати, тому пожертвували системою укладання кабелю. Ну а тепер безпосередньо переходимо до клавіш. Бачимо, що тут у нас є присутня як кирилиця, так і латиниця. Латиниця виконана у фірмовому стилі. Кирилиця у стандартному форматі, букви більш менші та тонші, зміщені вони вниз у правий нижній кут, а от латиниця розміщується у нас посередині зверху клавіші. Все читабельно, видно класно, навіть ті надписи, які є на бокових гранях клавіші. Також хочу звернути увагу на збільшений розмір клавіші Ctrl зліва. Я думаю, що це буде досить класно для любителів постріляти. Якщо подивитися ось на цей простір над стрілочками, то тут ви можете побачити 4 позначення, 4 діоди. Це літери AS, F і WinLock. Словосполучення. Означають вони наступне. Літера A та літера S – це Caps Lock та Scroll Lock. Діод F, якщо він у нас горить, то це означає, що функціональні клавіші у нас виконують свою стандартну функцію. Ну, якщо він не підсвічується, це означає, що активовано
альтернативні команди. Ну і останній діод – це Winlock, це означає блокування кнопки пуск, тобто це ігровий режим. Механічні перемикачі в даній клавіатурі – це Cherry MX. Якщо так ми знімемо ковпачок, то зможемо побачити, що корпус у нас прозорий, а штифт червоного кольору. Основні характеристики стандартні. Це лінійний хід, 45 грам зусилля для активації, 2 мм точка спрацювання і 4 мм повний хід до упору. Ну і, звичайно, ще одна родзинка цієї клавіатури – це фірмове RGB-підсвічування. І управляти ви цим підсвічуванням, як і самою клавіатурою, можете за допомогою утиліти ROG Armory. Що ви можете робити? Ну, по-перше, ви можете змінювати режими підсвічування, ви можете записувати макроси і ви можете створювати профілі. Аж цілих 5 штук, тому що один йде за замовченням. Ну, наприклад, що ще можна зробити з функціональними командами, поєднавши клавішу FN? Ми зібрали таку, ну, неуявну, а своєрідну табличку. Зараз ви її можете бачити на екрані. Я думаю, що ви знаєте всі ці команди, але все одно хай вона залишається на екрані. Можливо, комусь буде цікаво і ви щось для себе новеньке відкриєте. Що ми можемо робити? Ну, наприклад, якщо ми затиснемо клавішу FN і будемо управляти стрілочками вправо або вліво, ми будемо змінювати режими підсвічування. Ну, це виглядає десь ось так. Одне підсвічування, тут взагалі вимкнули, тут у нас просто жовте підсвічування, така якась пульсація у нас виходить. Потім тут різні кольори у нас знаходяться і також будуть радувати ваше око. Ще одна класна функціональна команда. Затискаємо FN і стрілочки вгору або вниз, і ми можемо регулювати ступінь підсвічування. Ще одна цікавинка, про яку я не можу не сказати, це кнопка приватності. Ось тут вона знаходиться. І якщо у вас на вашому комп'ютері відкрито дуже багато вікон, якщо ви її затиснете, ну, натиснете, то всі ваші вікна згортаються і вимикається звук, чого не було в попередніх моделях. Тобто на гарячому вас не спіймають. Отже, Asus ROG Strix Scope Deluxe – це реально крута клавіатура, чого вартує тільки її алюмінієва пластина, до речі, яка не прогинається, якщо зробити ось так і якщо друкувати на клавіатурі. Вона не люфтить і не скрипить, якщо зробити ось таким чином. Певні звуки, звичайно, є, але це не ті звуки, які от насторожують. Мені навіть здається, що якщо я захочу розфігачити цю клавіатуру об підлогу або об стіну, як роблять це рок-музиканти зі своїми гітарами, то з цією клавіатурою нічого не відбудеться. До речі, це було б цікаво, я думаю. Можливо, колись мені дозволять вендори або наші керівники зробити щось подібне. Напишіть нам в коментарях, чи хочете якийсь ви такий трошачок побачити в наших відеооглядах. Ну, а поки що підсумую ще трішечки про клавіатуру Asus ROG. Про те, що вона класна, комфортна, це зрозуміло. Функціональна, тому що за допомогою ROG Armory ви можете виконувати різні функції, ви можете управляти нею, ви можете записувати макроси, ви можете створювати профілі, ви можете управляти підсвічуванням. Що ще хотіла додати? Ну, звичайно, про ергономіку і отаку зручність ось такої дрібнички, яка реально є крутою, підставка, м'яка, нагадую. Ну, реально нема до чого причепитися. Єдине, що якщо у вас не такі тонкі і довгі пальці, як в мене, то можуть виникнути проблеми, тому що, нагадую, це укорочений варіант клавіатури, хоча це все звичка. Єдине, що мені залишається, це подякувати вам за майбутні коментарі, дзвіночки і, звичайно, лайки. Дуже будемо вам вдячні, якщо ви все це зробите. Ну, а ми з вами побачимося в інших відеооглядах.